коли народ озброєний, коли наші люди вміють оборонятися, це найкращий фундамент нашої національної безпеки. Слава воїнам тероборони, слава нашим воїнам, слава нашому прекрасному народу, слава Україні! До 3-ї бригади спільно з іншими підрозділами Збройних сил України продовжують боротьбу зі звільнення території Донеччини від окупантів. Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України! Слава! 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 Слава!